Петруся, давай. Вставай. Вставай сюди. Ой-ой-ой. Давай привітаємося. Кажи привіт. Привіт. Сьогодні ми будемо розпаковувати подаруночок від нашої хресної. Оленка передала нам подаруночок. Я не бачу, я не маку. Так, подаруночок. Ого. Що я подаруночок нам Оленка передала. І ми його будемо розпаковувати. Так? Мама сьогодні отримала подаруночок на почті. Ми подивимося, що там. Будемо дивитися, що там, так? Нам цікаво, що ж Оленка передала нам. Наша хресна Оленка. Так? Що Оленка нам передала? Дивимось, Катруся, що тут? Це мені. Це якась сумочка? Ого, це сумочка якась. Вау! Оленка нам передала сумочку. Катруся, помацай в сумочці щось є, помацай. В сумочці щось є. А що в сумочці, як ти думаєш? Катруся, а ну діставай, дивися, що це? Що це? Це новорічні шкарпеточки. Це шкарпеточки новорічні. Катруся, подивися, які м'якенькі. М'якенькі. Але, напевно, для Катрусі завеликі. Це для мами? Оленка, це ти передала для Катрусиної мами? Мама, дякує. Ого! А що це? А це, напевно, для Катрусі. Що це? Киця? Хто це киця? Ого! Це книжечка про кицю і про мишку? Киця! Киця! Ого! Ти ж любиш киці? Киці! Ой! Киця заховалася під ковдрочку. Під ковдрочку заховалася. А подивися, тут інша киця виглядає з-за дверей і каже: а ку-ку, а де киця? Де киця? А киця під подушкою. Під ковдрочкою. А, це книжечка про киць. Подивися, тут мишка. Це книжечка про чорних киць. Мамцю. Будемо читати цю книжечку. Так? Кіт-кафе. Коти, бачу, зараз дуже популярні. Кіт-амбасадор. Привіт, Сплет. Класні киці? Я люблю. Подивися. О, подивися, Катруся. Киця щось малює на дошці.
Можливо, це кіт-це вчитель? Так? Так. Так. А тут учні і всі питають, чому, чому, чому? Так? Так. Чомучки маленькі. Класна книжечка. Миша! Бачиш, в коробочці була мишка. Мишка. А там бенима копати маю. Так. Подивися, як тут багато мишок. А порахуємо мишки. Одна, один, два, три, чотири. Скільки мишок, Катруся? Порахуй мишки. Порахуй всіх мишок. Дуже багато, так? П'ять. Дуже гарна книжечка. Класна книжечка. Кіт на ім'я Сплет. Будемо читати. Оленка, дуже дякуємо тобі за подаруночок. Катруся, скажи хресні. Дякую. Каже, Оленка, дякую. Оленка, ми дуже дякуємо тобі за подаруночки.